Апеляційний суд Києва сьогодні має розглянути скаргу родичів Григорія Гандрійця, який рік тому загинув внаслідок ДТП в Борисполі. 19-річного студента збила на пішохідному переході, автівка їхала на червоне світло. Хлопець, так і не отямившись, помер у лікарні за тиждень після аварії. Тоді слідство встановило провину водія, колишнього співробітника правоохоронних органів Владислава Тимченка. Винним його визнав і Бориспільський районний суд. Проте із зали суду чоловік вирушив не за грати, а додому. Жителі Феміди амністували екс-правоохоронця, і тепер рідні загиблого намагаються оскаржити це рішення.